Чухлые. Шикарные. Шикарные? И что, и не потеет нога? Ну, пока вроде нет, дальше посмотрим. Дальше уже скажу точно. Ну, ты уже с утра носишь их, да? Ну, да. Ну, как с утра? С обеда. А. Утром я спал. Санитар, у кого сегодня повинна была бути баня? Она уже была. Уже была? Так ты сказал на 2 часа. Ну, я покупался уже. Да? С пучком, да. Пока ты дрых. О! О! Зараз буде файний бух. Файний бух. Нема. Не в ту сторону пішло. Файний кухня. Бачив хоч раз, як гради летять? Бля, піздець. Матриця. Я в окопі так стояв. Да. Я в окопі стояла, ого, матриця, а мужик 46 років таку сидів і плакав, що я літру тушонки привіз, за мене троє дітей, я жити хочу, плакав отакими слізьми. Я йому помог, скотину, закрийся, ЗСУшники його обклали цими, як воно? Як оце? Броніками обклали його, забрали у бліндаж і кажуть, ти їх, все буде добре. Це ж правда, ми завалили броніками, положили. Пойшли, Нашка.